Опальні зірки – так тепер називають тих, чий паспорт український, але душа ворожа. Вони відверто підтримують диктатора країни-агресорки або боягузливо замовчують про жахи, які кояться в Україні. І допоки одні селебріті влаштовують благодійні концерти, волонтерять та готують для наших захисників, інші ховаються під спідницю Путіна. Які вчорашні зірки так швидко та назавжди стали лайном для українців – далі в сюжеті. Голуб миру – улюбленець публіки Ані Лорак. Народилася у Чернівецькій області, тут в Україні розпочала свою кар'єру. Останні 8 років живе та співає в Росії, однак її не забули і на батьківщині. Та коли ворожі ракети безжально та прицільно нищили українські міста та села, Лорак втратила голос. Намагалась всидіти на двох стільцях одночасно і тільки нещодавно відгукнулась. Мої любимі браті і сестри, в Україні йде війна. Війна убійственна і розрушительна. Кожен день гибнуть мирні люди. И что самое страшное, дети. Я украинка, я мать, мои близкие сейчас в Украине под обстрелами, как и миллионы украинцев. Мое сердце сейчас с каждым из тех, кто страдает от этого ужаса. Я умоляю остановить эту бессмысленную, никому не нужную войну. Та жодного слова про того, хто цю війну розпочав та за чиїм наказом гинуть діти в Україні, так і не написала. З реакцією українські колеги не забарилися. Ну, для мене вона вже якби не українка. Тому якби воно вже навіть і не болить. Якщо якісь будуть намагання вернутися, ну я не просто, ну, перше думаю, народ то точно не дозволить, одне пробачить. Одно для мене вона не українка. Мовчить і співачка При Надії Маруф. Вже довго не виходить на зв'язок зі своєю аудиторією. Остання публікація у соцмережі була більш ніж 5 тижнів тому. Там Маруф закликала всіх зберігати здоровий глузд. Нагадаємо, до війни співачка активно виступала на українських та російських майданчиках. Сложно опять выходить в новостную ленту. Конечно, сейчас мне тяжело справляться с эмоциями. Все мои мысли в этот момент о здоровье моего малыша и нашей безопасности. Хочу вам сообщить, что все ближайшие концерты, естественно, отменяются. Также хочу призвать абсолютно всех в это сложное время поступать по совести и сохранять здравый рассудок. Поставила на кар'єру та зрадила родичів і корінна одеситка, і телеведуча Регіна Тодоренко. В соцмережах хизується своїми новими лахміттями. За це отримала шквал негативних коментарів від колег. Для тих, хто мовчав во время таких каких-то трансформаційних моментів, для них уготовано, блін, самі укромні уголки оду. Вот, блін, я надіюсь, що так і буде, що люди, які мовчать, і тупые настолько, как эта тупая Регина. Она же мама, она сейчас второй раз беременная. Как она может молчать? Через місяць війни Тодоренко намагалась виправдати своє мовчання, мовляв, незгода з чоловіком у політичних питаннях може зруйнувати їхній шлюб. Мы поняли, что нам тяжело прийти к консенсусу. Мы с ним в разных положениях абсолютно. И позиции у нас не во всем совпадают. Мы наложили вето на любые политические разговоры, потому что это разрушает нашу семью. А мы очень хотим сплотиться. Мы очень хотим быть вместе и дальше. И любить друг друга, как в клятве. В радости, в болезни, и в бедности, и в кризисе, и во всем остальном. Як завжди, на чілі, на расслабоні. Денис Устименко або репер Джиган. Для нього життя триває. Продовжує смажити свою дупу під дубайським сонечком, а не орків за свободу рідної Одеси. Ку-ку, йопте! Набрала води до рота і уроженка України, колись киянка, співачка Наталія Корольова. І поки кулі та ракети руйнують Україну, ласкаво запрошує всіх на свої концерти. То есть здесь детей убивают, насилуют детей в Буче. А ты пишешь какие-то посты про то, что у тебя концерт в Урюпинске. Уебище, просто уебище. И таких много там. Тоже больные на голову люди. Дмитрий. Ты же из Киева. Та поки Корольова мовчить, її чоловіка, головного стриптизера країни Тарзана, перспектива втратити труси Гуччі через санкції не лякає. У соцмережах він активно підтримує фюрерський режим. Огидно, але покажемо. Ребята, русские солдаты, солдаты российской армии, вся страна верит в вас. Мы очень переживаем за вас, любим вас. Для мовчунів та союзників путінського режиму – окрема винагорода. З ініціативою забрати у деяких митців звань «Народний» та «Заслужений артист України» до Зеленського звернувся Комітет ГУМ та інформполітики Верховної Ради. До списку увійшли Басков, Кіркоров, Крутий, Лорак, Повалій.
Вони, звичайно, повинні бути позбавлені всіх звань і всіх привілеїв, які їм колись чомусь навіщо здавали. Але я до сих пір не можу вам сказати, чому Басков, Кіркоров, Малін є народними артистами України. Ну окей, ну Малін заспівав концерт українських пісень. Ну і що? Серед тих, хто сховав голову у пісок – Арктик та Асті, Ганна Сідакова, Йолка, Нона Грішаєва, Антон Лірнік, Джигурда. Всі вони мають українське коріння або народилися в містечках і селах нашої неньки. Віддільна історія про мовчащих людей з українським паспортом. Саша Рєва, Артур Пирожков так удобно їздив з українським паспортом 8 років через українську границю, а тепер мовчить. Нет війни? Нет. Нет убийством, нет развязанной Россией войной. Говорите об этом, говорите со своей аудиторией, не молчите. Тож сподіваємося, нога вище згаданих ніколи не ступить на українську землю. А в нас і своїх пісень вистачить. І червону калину підіймемо, і нашу славну Україну розвеселимо. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».